зустрічали турецьких гостей з музикою. Творчі колективи Рахівщини, які виступали в традиційному гуцульському вбранні, справили на гостей неабияке враження. Головною темою зустрічі стало збереження, примноження та відтворення лісових насаджень. В першу чергу гості з Турецької Республіки ознайомилися з правилами охорони лісу від пожеж, адже у них це дуже актуальна проблема. У них їх дуже багато, тому що сам клімат і сам склад лісу сприяє тим пожежам, таким швидким, великим і так далі. Що в Закарпатті нам... Срібна земля, правда? І нам повезло просто, що в Закарпатті, враховуючи і вологість ґрунтів, враховуючи вологість повітря, і враховуючи те, що Закарпаття зелене цілий рік практично, то в нас ця тема, скажімо так, менш актуальна. І дійсно, в силу природних особливостей і сухих ґрунтів, пожежі в турецьких лісах не рідкість. В Закарпатті ж вони виникають здебільшого внаслідок необережного поводження людей з вогнем. Тобто залишене після відпочинку багаття чи викинуті недопалки цигарок. Особливо у весняний період бувало таке, що кожну зміну виїжджаємо, коли суха трава, загорання йде. Закарпатські лісівники ознайомили іноземних колег із іншими аспектами своєї діяльності – захистом дерев від шкідників та хвороб, системою санітарно-оздоровчих рубок і залісненням вирубаних ділянок лісу. Особливу увагу звернули на всихання дерев. Проблема ця вже не перший рік, це вже з десяток років. Звичайно, вихід тільки один – шляхом виборки хворих всихаючих і сухих дерев, тобто проведення рубок суцільних, вибіркових, значить, проводяться такі заходи лісівничі, і ми проводимо після цього, звичайно, ми весною наступного року або ще восени цього року, коли проводиться рубка, проводимо лісовідновлення, як природнім шляхом, так і створенням лісових культур. Більш стійкими проти несприятливих факторів, вітровалів та хвороб є змішані насадження, які практикують останнім часом лісівники Рахівщини. Зараз ми, як правило, створюємо змішані лісові культури, тобто за участю найменше, щонайменше 5 наших традиційних місцевих порід – це ялина карпатська, ялиця біла, бук лісовий, клен явір і ясінь звичайний. Турецькі гості від візиту на Закарпаття залишилися задоволені. Кажуть, що нічого негативного і непритаманного лісництву інших країн не побачили. Виразили свою точку зору і на рахунок незаконної вирубки лісів. Незаконна вирубка лісів є у кожній країні, і, звичайно, ми працюємо над тим, аби звести ці негативні тенденції до мінімуму. Але для нас дивно, що у вас люди перешкоджають вирубці дерев навіть з метою оздоровлення лісу. Завершилась зустріч домовленостями про подальшу співпрацю у сфері охорони лісів від шкідливих чинників та боротьби з лісовими пожежами, а також відновлення лісів та вирощування лісового садивного матеріалу. Особливу увагу у подальшому прагнуть приділяти розвитку екотуризму на охоронних територіях.